Всім привіт, ви на каналі Попоїсти, мене звати Михайло Бавтрюк, і сьогодні я хочу повторити Big Tasty, класику українського ринку Макдональдса. Поїхали. А почнемо ми з підготовки наших овочів. Ви мене спитаєте, а що по котлетам? Це яловичий біштекс. Біфштекс. Отак. До речі, біфштекси повинні бути на 20% більше, ніж булочка, бо вони зменшаться в розмірі на ці 20%. Зараз будемо робити соус Big Tasty. Як ми будемо його робити? Дуже просто. Домашній майонез, сіль, перець, копчена паприка, часник і звичайна паприка. А ще я бачив в ваших інтернетах, що додають огірок, лимонний сік і гірчицю. І я теж додам. Але трошки. До речі, ми повністю опускаємо наш блендер, випускаємо все повітря і потім фігачимо. За кадром ми ще додали 3 столові ложки соусу барбекю. Я вам хочу сказати, що може трошки схоже. Я спробував, це дуже смачно, але я не впевнений, що це саме той соус оригінальний барбекю, але це буде смачно. Поїхали далі. Друзі, давайте не забувати, що в країні йде війна і нам треба допомагати нашій армії. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. Давайте розберемося, як Big Tasty зібрано. І по факту, з чого складається наш Big Tasty? Це булочка, звичайно, соус. Да, соус трошки схожий, але дуже десь далеко. Салат айсберг, помідори, сир, біфштекс. Під біфштексом теж сир, 2 ломтика і булка. Та-дам! Як ви бачили, в Big Tasty в нас підсмажені булочки, тому ми теж будемо їх підсмажувати. Ну що, давайте повторювати. Ось в нас все і готове. Єдине що, мій біфштекс дуже сильно зменшився в розмірі, ніби йому холодно. Ми будемо збирати наші Big Tasty. Ну ось наш Big Tasty готовий. Звичайно, ззовні дуже велика різниця. Булочки особливо. Прийшов час для самого головного на цьому каналі – їсти. Почнемо спочатку з класичного Big Tasty. Я знаю, що він офігезний, і він мені дуже подобається. А давайте скуштуємо. Глютамат натрія. Це офігезно. Це дуже смачно. Класичний, дуже смачний Ван Лав. Ну, давайте скуштуємо мого малого. Ваше здоров'я. Це дуже смачно. Крутий соус. Він не схожий на Big Tasty, але це дуже смачно. Соус. Бомба. Що я можу сказати про цей бургер? Той, що я робив. Типа Big Tasty. Це не Big Tasty. Це смачний бургер. Він дуже смачний. Соус офігезний. Котлета нормальна. Сир. Все дуже смачно. Но це не Big Tasty. По-перше, я промахнувся повністю в сиру. В мене це чеддер. Тут ементаль. Що я вам можу сказати? Цей типа Big Tasty. Він дуже смачний. І я раджу вам його приготувати. Друзі, я буду продовжувати їсти. З вас, як завжди, лайк, підписка та коментар. Бережіть себе та Україну. Слава Україні!